У центр уваги своєї монографії Максим Розумний ставить націоналізацію, демократизацію та інтеграцію. Автор запевняє, що Україна наразі рухається у правильному напрямку, як колись європейські держави. Проте перед якою стоять виклики, які варто почати вирішувати. Як нам створити політичну націю, консолідовану, з спільною самосвідомістю, і в умовах, коли українці дотримуються різних цінностей, орієнтацій, мають різне походження, орієнтуються на різні цивілізаційні центри. Розкриває автор і питання локальності регіонів України, де Закарпаття виступає одним із чинників успішної етнополітики. Як вирішується питання етнополітики? Або як наша економічна інтеграція відбувається, зокрема, в співпраці з Європейським Союзом? В цьому сенсі Закарпаття становить великий інтерес. Позитивні відгуки монографії зауважують і науковці у ЖНУ. Поза як актуальність книги яскраво відображається у визначенні нашої національної ідентичності. Для більшості населення окупованих територій вона і стала чинником, який сприяв оцій війні. Я розумію, що це не єдиний чинник, навпаки, він не головний. Головний – це експансія Росії. Але ця експансія, агресія Росії використовувала от ту певну невизначеність. І треба це досліджувати і робити правильні висновки саме з виходячи з інтересів національної безпеки України. Пов'язаним із проектом європейської інтеграції, тому що інтеграція – це завжди виклик для національної ідеї, для націоналізму в такому розумному значенні слова. Монографія автора більше розрахована для науковців та дослідників, але автор запевняє, що її може прочитати й усвідомити будь-хто. У книгарнях вона не продається, але є у вільному доступі на сайті інституту.